Напередодні Дня працівників житлово-комунального господарства і побутового обслуговування населення міський голова Олександр Цибрій привітав зі святом працівників галузі. Перед початком чергового засідання виконавчого комітету трьом уманчанам оголошені подяки міського голови. За високий професіоналізм, зразкове виконання посадових обов'язків та з нагоди Дня працівників житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення оголошується подяка міського голови міста Умань, інспектору інспекції з благоустрою Кривулько Наталії Анатоліївні. Головному спеціалісту відділу житлово-комунального господарства Палію Михайлу Олександровичу. Бухгалтеру комунального підприємства «Комунальних» Аліщу Людмилі Володимирівні. Також Олександр Цибрій кращим працівникам професії вручив почесні грамоти виконавчого комітету Уманської міської ради безпосередньо у колективах. Почесною грамотою нагороджується Гуртовенко Сергій Вікторович, слюсар аварійно відновлюваних робіт водопровідних мереж комунального підприємства «Уманьводоканал» за вагомий внесок у загальні результати роботи житлово-комунального господарства міста. Дякую. Щиро дякую. Вітаю. Також нагороджується Мазньова Олена Вікторовна, начальник очисних споруд комунального підприємства «Уманьводоканал» за вагомий внесок у загальні результати роботи житлово-комунального господарства. Дайте я поцілую. Також нагороджується Бондарчук Григорій Дмитрович, машиніст насосних установок комунального підприємства «Уманьводоканал» за вагомий внесок у загальні результати роботи житлово-комунального господарства міста. Дякую. Так, є у нас відсутня людина на роботі. Я думаю, Олег Васильович, він передасть. Нагороджується Антонюк Валерій Іванович, машиніст насосних установок комунального підприємства «Уманьводоканал» за вагомий внесок у загальні результати роботи житлово-комунального господарства міста. Шановні працівники водоканалу, хочу привітати вас професійним святом, з Днем комунальника. Хочу побажати вам, щоб більше було слів вдячності за вашу нелегку працю. Бо завжди ми згадуємо комунальників, тільки коли трапляється якась аварія або якісь такі випадки. Тому я хочу, щоб вас постійно вам дякували за вашу нелегку таку роботу. Хочу побажати вам, вашим сім'ям здоров'я, тепла, радості, всього вам самого-самого найкращого. Дякую за ту роботу, яку ви робите. Ви тримаєте руку на пульсі, дійсно такої надважливої артерії, як водозабезпечення в нашому місті. Щиро вам дякую, вітаю вас свято. Я не так давно працюю в водоканалі. Мені подобається ця робота, корисна для людей, забезпечення водою міста Умань. Так. Просто сподобалася ця робота і влаштувався сюди в водоканал. Дуже хороший колектив. І так трапило, що сюди я попав. Дуже хороший колектив. Подобається така робота. Більше 30 років в водоканалі. Чому обрали таку професію? Ну тоді сподобалося мені тоді в молодості. Та й пішов собі в водопроводчики. Яка так. була така ситуація, яка запам'яталася на все життя по роботі? Та кожен день така ситуація. Кожен день щось запам'ятовується. Цікава робота, нормальна робота. Працюємо. Добрий день. Вітаю. Дякую. Доброго дня. А наш добрий. Добрий день. Добрий день. До нас прибув міський голова поздоровити і колектив зі святом нашим професійним, а також вручити подяки нашим працівникам. Прокулевичу Володимиру Володимировичу, начальнику відділу збуту комунального підприємства «Умань-Теплокомуненерго», за вагомий внесок у загальні результати роботи житлово-комунального господарства міста, сумлінну добросовісну працю, високий професіоналізм, зразкове виконання посадових обов'язків та з нагоди Дня працівника житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення. Чесною грамотою нагороджується Лебединцев Володимир Ілліч, електрозварювальник комунального підприємства «Умань-Теплокомуненерго»,
завагомий внесок у загальні результати роботи житлово-комунального господарства міста, сумлінну добросовісну працю, високий професіоналізм, зразкове виконання посадових обов'язків та з нагоди Дня працівника житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення. Вітаю. Шановні працівники Умантеплокомунерго, я з великим задоволенням вітаю вас з вашим професійним святом, з Днем комунальника. Хочу подякувати перш за все за те, що провели якісно, хоч він ще не завершився, опалювальний сезон. Чесно сказати, в цьому році нарікань до мене, в мене на телефон мені ніхто не дзвонив і ніхто не приходив скаргами. Я за це вам щиро дякую. Дякую за те, що ви, ваш колектив, працював над модернізацією нашої мережі, зробили все можливе для того, щоб почати співпрацю з компанією «Нефко». Цьому велика заслуга вас, вашого керівника. Хочу вам також за це все подякувати. Я переконаний, що на протязі короткого періоду часу ми будемо мати якісну систему теплозабезпечення в нашому місті. Щиро вам за це дякую. Подяка Герасименку Віктору Сергійовичу, начальнику 5-го відділу комунального підприємства «Умантеплокомунерго» за вагомий внесок в загальні результати роботи житлово-комунального господарства міста, сумлінну добросовісну працю, високий професіоналізм, зразкове виконання посадових обов'язків та з нагоди Дня працівника житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення. Вітаю! Дякую! Кращий начальник Дінниці. Подірлипняк Галині Михайлівні, майстер хімводоочистки комунального підприємства «Умантеплокомуненерго». За вагомий внесок у загальні результати роботи житлово-комунального господарства міста, сумлінну добросовісну працю, високий професіоналізм, зразкове виконання посадових обов'язків та з нагоди Дня працівників житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення. Будь ласка. Дякую вам. Ще раз всіх посвітаю святом, всього вам саме найкраще. Щиро вам дякую за опалювальний сезон. Дякую вам. Як довго ви працюєте в галузі? В цьому році 41 рік, як я працюю. Від самого початку. Так що працюю довго на підприємстві, задоволена роботою. І все в нас добре на підприємстві. Слава Богу за все. Так що. А чому обрали ви цю роботу? Так обрала цю роботу, тому що мені дуже подобається іменно по хімслужбі. І я так пішла з школи. Так я отримала похвальну. Я собі так пішла по цих стопах. І так вийшло, що від самого першого директора працюю. Доброго дня. Вітаю. Хочу вам подякувати. Подякувати за ту роботу. Подякувати за той внесок в чистоту нашого міста, в те комфортне середовище, яке ви створюєте своїми руками в нашому місті. Хочу побажати вам здоров'я, побажати вам щастя, побажати наснаги, побажати всього найкращого вашим сім'ям. Хочу побажати процвітання вашому підприємству і переконаний, що ви ще довгі-довгі роки, десятиліття будете трудитися на розвиток нашого міста. Я вас всіх вітаю святом, всього вам найкращого. Хочу нагородити почесною грамотою Байрак Світлану Іванівну, менеджер по роботі з населенням товариства «Екоклінер». За вагомий внесок у загальні результати роботи житлово-комунального господарства міста, сумлінну добросовісну працю, високий професіоналізм, зразкове виконання посадових обов'язків та з нагоди Дня працівника житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення. Вітаю! Дякую вам! Вітаю вас! Нагороджується Гончар Сергій Миколайович, водій товариства «Екоклінер». За вагомий внесок, загальні результати роботи житлово-комунального господарства міста, сумлінну добросовісну працю, високий професіоналізм, зразкове виконання посадових обов'язків та з нагоди Дня працівника житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення. Вітаю! Дякую! Вітаю! Ще раз вас із святом, всього вам найкращого. Дякую. 10 років вже працюю. А що саме ви робите? Водій, машина стоїть моя. Сміття возь водієм. Чого обрали таку професію? Життя заставило. Довелося? Як, понравилось. В Києві працював рік. Я всі прийшов. А самі уманчани? Із села Станська, з Доброводу. Доброго дня. Святом вас. Дякую. Доброго дня. Я хочу подякувати за ту роботу, яку робить ваше підприємство, і за той внесок, яку ви робите в комунальне господарство нашого міста. Щиро вам за це дякую. Чесна грамота нагороджується зброю Олена Петрівна, економіст комунального підприємства «Умське ремонтно-експлуатаційне управління номер 3, за вагомий внесок у загальний результат роботи житлово-комунального господарства міста, сумлінну багато
добросовісну працю, високий професіоналізм, зразкове виконання посадових обов'язків та з нагоди Дня працівника житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення. Вітаю. Дякую. Дякую вам. Спасибо. Нагороджується Петін Володимир Юрійович, електрозвалювальник комунального підприємства «Уманське ремонтно-експлуатаційне управління номер 3» за вагомий внесок в загальний результат роботи житлово-комунального господарства міста, сумлінну добросовісну працю, високий професіоналізм, зразкове виконання посадових обов'язків та з нагоди Дня працівника житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення. Вітаю вас. Спасибо. Дякую вам. Дякую. Скільки ви працюєте на реалі? 2 роки. Чому обрали цю роботу? А я сварщиком працюю все життя, так що я вже в комунальному господарстві 2 роки роблю. Що кажуть, те роблю. А чому подобається професія зварювальника? А це з дитинства. З дитинства мені подобалась професія сварщика, так я. А де раніше працювали зварювальником? Як і в ПМК робив, і в сільхозтехніки, і на сівері робив. Круг багато де робив. Скільки досвід роботи у вас з варівника? Більше 25 років.